Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І, як завжди, о цій порі новини. У студії для вас працює Руслана Козирядська. І про події вівторка дивіться просто зараз. Потрібна допомога. В Дніпрі лікарі борються за життя постраждалої на пожежі матері 8 прийомних дітей. Проїзд на автобус Дніпро-Кам'янське – правий берег – подорожчав. Тепер за кожну поїздку пасажирам доведеться викласти 40 гривень. Підуть у небуття. Вже з 1 квітня паперові довідки про прописку в Україні не видаватимуть. Усе перейде в електронний формат. Заведи мене, якщо зможеш. Відкритий протестував новий сервіс «Шеринг електросамокатів». Кращі ролі, музичне оформлення, режисура та хореографія. У Дніпрі нагородили переможців театральної премії «Січеславна». І про це та інше більш детально. Вона бореться за життя, а прийомні та рідні діти не втрачають надії на її одужання. В опіковому центрі 2-ї лікарні Дніпра рятують постраждалу на пожежі Наталію Козакову, матір 8 прийомних дітей. Нагадаємо, займання сталося на вихідних у триповерховому будинку по вулиці Світлова. Вогонь не лише знищив майно та оселю великої сім'ї Козакових, але й перевернув догори дригом все їхнє життя. Як зараз маленькі та дорослі члени родини долають складнощі та яка допомога їм потрібна, дивіться далі в сюжеті. На 3-му поверсі ось цього будинку, що по вулиці Світлова, мешкала велика родина Козакових. Вчителька історії Наталя Володимирівна жила там разом зі своїми 10 дітьми, 2 рідними та 8 усиновленими. Але 27 березня їхня оселя згоріла вщент. Зараз ночі вибило світ, я вийшов включити пробки, у нас таке іноді буває, відбувається. І коли виходив на вулицю, пробки знаходяться на вулиці, я побачив, що увидів з окна 3-го етажа вогонь. Когда я забежал наверх, на 3-й этаж, там уже было все в дыму, все в огне. Мы с мамой начали выводить детей. И когда уже все дети были на улице, я вышел еще раз убедиться, что все дети вышли. А дети сказали о том, что мама в доме. Дмитро, рідний син Наталії Володимирівни, повернувся в палаючий будинок. Там і знайшов матір з численними опіками. Припускає, вона повернулася в оселю за документами. Наразі жінка у реанімації 2-ї лікарні, де бореться за життя. Медики роблять усе, щоб її врятувати. Вже пересадили їй шкіру, однак прогнозів не роблять. Надійшла вона в край тяжкому стані, з опіками 96% поверхні тіла, в тяжкий опік дихальних шляхів і вкрай тяжкий опіковий шок. Опинився у лікарні і 21-річний Руслан, прийомний син Наталії. У нього незначні опіки. За кілька днів залишить лікарню. Утім, хлопець з інвалідністю і самотужки дбати про себе не може. Необхідна допомога по заботі Руслані, який інвалід, тому що він не може сам себе за собою ухажувати. І потрібна фінансова допомога, тому що дуже великі розтрати. Інші 7 прийомних дітей від 8 до 16 років зараз знаходяться у центрі «Барвінок». Вони не постраждали. 4 з них погодилася забрати рідна дочка Наталі. Вона вже надала необхідний пакет документів. Інших 3 візьмуть друзі родини, які добре знають малечу. Однак ніхто не втрачає надію, що Наталію зможуть поставити на ноги. Для цього треба і фінансова допомога, і кров. Якщо можуть люди, то ще потребує. Ми їй переливаємо великі об'єми плазми. Правоохоронці тим часом проводять розслідування та з'ясовують причину руйнівної пожежі. За вказаним фактом відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 270 Кримінального кодексу України порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Триває слідство, причина пожежі встановлюється. Для тих, кому не байдуже доля родини Козакових, можуть підтримати їх матеріально або здати кров. Контакти та номер банківської картки Дмитра, старшого сина Наталії, зараз на ваших екранах. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Заведи мене, якщо зможеш. Дніпряни вже кілька днів тестують новий сервіс «Шеринг електросамокатів». Ці залізні коні з'явилися в місті минулої п'ятниці, проєкт пілотний. Фірма-інвестор поки розмістила в Дніпрі сотню самокатів в середмісті та на набережні, загалом 11 точок. Самокатом можна скористатися через спеціальний застосунок та чи кожному це по зубах, розкаже наша Вікторія Журавель.
Завантажити застосунок, прив'язати платіжну картку і готово. Катайся з вітерцем. Так у Дніпрі презентували новий сервіс – шеринг електросамокатів. Поповнити рахунок на мінімальне поповнення 200 гривень. Потім активувати скутер через додаток на самому самокаті через QR-код. І 200 гривень активація, 10 гривень активація, 3 гривні хвилини. Протестувати новинку вирішили й дніпряни Валерія та Олександр. Почали з самокату, що припаркований під міськрадою. Зареєструватися в застосунку вийшло не з першого разу, ділиться хлопець. А ось із тим, щоб поїхати, каже, взагалі біда. QR-код не працює, ошибка номер 404. Ще кілька спроб і теж марно. Випробувати власну вдачу намагалася і Валерія. Їй вдалося відсканувати QR-код. І зараз автоматичне початок поїздки. Извините, произошла ошибка подключения, самокат не запустился из-за ошибки подключения. Попробуйте снова активировать этот самокат или попробуйте другой самокат. І так кілька разів на самокаті вказані контакти служби підтримки. Втім, там пропонують дівчині лише поспілкуватися з ботом. Очень хотелось покататься на самокате, минут 20-30, наверное, пробовали подключиться через приложение. Приложение не работает, бот тоже не работает. Но потом все-таки получилось, деньги списали, но покататься, к сожалению, так и не удалось. Інший самокат, що стояв на розі Воскресенської та проспекту Яворницького, розблокувати вдалося. Втім, лише з одного телефону. Врешті вийшло і прокотитися. Олександр каже, в цілому таке заняття йому сподобалося. Та щоб завести хоча б одного залізного коня, витратив десь півгодини. Приложення працює тільки з айфоном. З Android огромні проблеми, з приложення вибиває і банально не вийшло покататися. Є перечень сум, які для списання. То есть минимальная 200 гривен. Мы внесли 200 гривен, вот покатался я на 52 гривны, еще осталось 148, вот, как бы на будущие поездки. Но вопрос в том, что приложение работает нестабильно. Година користування електричним самокатом вартує майже 200 гривень. Проїхати за цей час можна за 20 кілометрів за умови максимальної швидкості. Чиновники сподіваються, цей транспорт певним чином стане альтернативою громадському. Він має бути частиною міського транспорту. Людина може сісти на електротранспорт, а може простіше взяти, наприклад, самокат і доїхати до певної точки, для того, щоб можна було швидше, комфортніше, якісніше пересуватися. Та поки пересуватись на такому самокаті можна лише обмеженою територією. Зона покриття від парку Глоби до Січеславської набережної. Проїхати далі вийде, але все одно доведеться повернутися. Гроші з картки списуватимуть, допоки людина не припаркує електросамокат в одній із призначених для цього точок. Їх можна знайти в мобільному застосунку. Вікторія Журавель, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Відкривайте гаманця. Автобус «Дніпро-Кам'янське» правий берег подорожчав до 40 гривень. На лівий берег у спринтерах правлять, як і раніше, по 35. Чому ціна на маршрут зросла, розбиралася Галина Гусак. 40 замість 35. Віднині за проїзд до Кам'янського потрібно платити більше – на 5 гривень. Ніхто не скаржиться, що підвищився проїзд? Не скаржаться люди? Ми і вольні. Ніхто не скаржився. Ютуб тільки пише. А нам пасажири рейсу Дніпро-Кам'янське поскаржилися. Це ж, звісно, погано. Я не сильно заробляю гроші. Я сторожем роблю. Ну, це що нічого ж не зробиш. Якщо посчитати, кожен день їздить, то буде влітати. Погано, погано. Олексій – фотограф із Кам'янського. Говорить, часто має замовлення у Дніпрі, тож постійно їздить до обласного центру. Ділиться, кам'янчанам, які працюють у Дніпрі і змушені діставатися на роботу автобусом, за місяць дорога туди і назад обходитиметься майже у 2000 гривень. Я б не сказав, що я добре зарабатую, але є люди, які намного менше мене зарабатують, і для них це наверняка реальна копійка. Тому я думаю, що взагалі будь-яке дорожання має бути хоч як-то обоснована, а здесь я просто не вижу смысла. Підстави підвищувати вартість проїзду були, переконує голова профспілки автоперевізників Дніпра Михайло Тонконогий. Роздрібна вартість паливомастильних матеріалів в середньому підвищилась майже на 15%. Тобто і оптова вартість теж підвищилась відповідно. Також підвищились з 1 січня мінімальні зарплати. Поки що підвищення з того часу не було. Підвищились взагалі витрати на обслуговування технічного процесу. Тому на сьогоднішній момент підвищення
підвищення вартості цілком виправдано. Через підвищення мінімалки тепер платять водіям більше. Окрім цього, не отримують компенсації за перевезення пільговиків. Через це збиткують. Тому змушені брати з пасажирів по 40 гривень, пояснив керівник автопідприємства, що возить людей з правого берега Кам'янського у Дніпро і назад. Подорожало топливо за останній місяць майже на 4 гривні на літрі. Эти все компоненты очень влияют на стоимость проезда. Но по расчету, тот, который у нас на сегодняшний день, тариф должен составлять 49 гривен, как минимум. Но на сегодняшний день мы остановились на этой цифре, хотя бы хоть как-то балансировать для того, чтобы могло предприятие выживать. Відтак, за словами голови профспілки автоперевізників Дніпропетровщини, ціни зростатимуть і на інші приміські автобуси. За його прогнозами, неоминне подорожчання і дніпровські маршрутки. Ймовірно, вже цього літа за проїзд у них доведеться платити по 10 гривень. Галина Гусак, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Ні на роботу дістатися, ні додому повернутися у Дніпрі через карантин. На багатьох зупинках громадського транспорту щодня справжній колапс. А все через кількість пасажирів, яких впускають до салону автобусів. Людей стільки, скільки місць для сидіння. Тому на деяких маршрутках вишикуються величезні черги, що тягнуться далеко за межі зупинки. Особливо час пік з 7 по 9 годину ранку. Дніпряни скаржаться, щоб сісти в транспорт, інколи доводиться чекати по 30, а то й 40 хвилин. Людям приходится выстаивать такие очереди, вот, опаздывать на работу. Даже нет маршруток. Говорили, что добавят маршрутки на это время, но их, по всей видимости, наоборот убрали. Вот нужно дождаться, когда приедет маршрутка, и потом еще неизвестно, сядешь ли ты. Если бы возили стоя, проблем бы не было вообще. Никаких. Машин хватает, всего хватает. Вот эта машина уехала 22 места, перед ней было 29. 4 машины сегодня по 15. Поділилися здоров'ям. Чемпіони важкоатлет Юрій Зайцев та фехтувальник Богдан Нікішин, а також представники обласного відділення Національного олімпійського комітету долучилися до акції зі здачі плазми крові. Ця добра справа – внесок у виходжування недоношених малюків та вагітних жінок регіонального перинатального центру. Цей день в донорському центрі непростий, він добрий. З січня тут проходить акція «Допоможи народитися дитині». Це спільний проєкт перинатального центру та обласного відділення Національного олімпійського комітету. Він у нас не єдиноразовий, він у нас надовго, так як кожен день потребуються лікарственні препарати. Ті діти, які народжуються недоношеними, їм необхідні іменно лікарственні препарати, які роблять з плазми людей, для того, щоб вижити. І також мамочкам, які рожають дітей. Підтримати донорів прийшли і спортсмени. Всі вони готуються до змагань, тому цього разу самі не поділилися частинкою себе, але вручили тим, хто вирішив здати плазму, подарунки. Зокрема, вручили футболки з автографами чемпіонів та подарували книги для олімпійського дитячого куточку в плазма-центрі. Це дуже важливе діло і почетне. Для того, щоб ми допомагали людям виздоравлювати і відбавлятися від болячок, ми повинні участвувати в цьому процесі. Дуже сподіваюся, що молоді люди, спортсмени і взагалі просто, які займаються навіть спортом, ну, щоб вони займалися і приходили до нас здавати кров. Легендарний український фехтувальник Богдан Нікішин каже, через підготовку до Олімпіади здати плазму цього разу теж не зміг, прийшов морально підтримати потенційних донорів. К сожалению, я сам не смог здать плазму сегодня свою, так как я состою в антидопинговой программе, которая запрещает мне это делать, но призываю жителей нашего города приходить, сдавать плазму, спасать жизни. Поділяє позицію спортсменів і Світлана Адріанова. У центрі донорів плазми її добре знають. У дівчини це 7-ма чи 8-ма донація. Хоча, зізнається жінка, на перший раз наважувалася дуже довго. У мене батько почетний донор України. От. І я задумувалася над цим ні раз і ні два. А тут взяла, рішилась осінню. Хожу періодично. І призиваю, советую, рекомендую. І от там от лежить мій супруг. Він другий раз тут. Люди постійно приходять здавати плазму, але все одно, кажуть медики, їх не вистачає. Тому запрошують долучитися до благородної та корисної справи всіх небайдужих. Щоб стати донором, необхідно пройти в плазма-центр, щоб по проспекту Богдана Хмельницького, 17, при собі мати паспорт та ідентифікаційний код, а напередодні дотримуватися деяких обмежень дієти. Руслана Козиряцька, Вячеслав Куліш та Сергій Язовських. Open News, телеканал «Відкритий».
плюс 464 нові випадки за добу. Стільки захворілих на корону виявили на Дніпропетровщині. Подолали недугу 333 мешканця регіону. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, в антилідерах Кривий Ріг, Дніпро, Павлоград, Кам'янське та Новомосковськ загалом в Україні діагностували понад 10,5 тисяч захворілих на ковід. Добовий приріст – більш як 2 тисячі людей. Про це повідомив очільник МОЗ Максим Степанов. Найбільшу кількість підтверджених випадків зареєстрували у столиці – Львівській, Київській, Харківській та Одеській областях. Міністр каже, хоч в регіонах і дотримуються карантинних обмежень, ситуація з поширенням корони залишається напруженою. Заповненість ковідних ліжок – майже 54%. За минулий тиждень в нас зросла кількість нових випадків. Всього було зареєстровано 98 153 випадки. І це на майже 13 тисяч більше, ніж було позаминулого тижня. Також у нас збільшується і кількість госпіталізованих осіб. Якщо станом на тиждень тому в наших лікарнях перебувало близько 37 тисяч пацієнтів в наших лікарнях, яким треба була допомога саме в умовах стаціонару, то зараз ця кількість вже порядка 44 тисяч. Рослини, що змушують плакати, чхати та викликають свербіння. Сезон весняної алергії практично на порозі. Від неї, кажуть лікарі, з кожним роком страждає все більше людей. Причини – слабкий імунітет, неправильне харчування та низький рівень стресостійкості. У цей період людям, схильним до алергії, експерти радять менше перебувати на вулиці, особливо з 10 до 15 години дня в пік цвітіння. Медикаментозне лікування індивідуальне, а ось загальне. Рекомендації полягають у дотриманні водного балансу та правильному харчуванні. По можливості треба виключити оці продукти, які найбільше сприяють підвищенню алергізації. Цитрусові, там, шоколад, чорну каву, ковбаси, там, копчені, копченості, сири, морепродукти. В період алергії я б не рекомендував використовувати антиперспіранти, тому що з потом виділяється теж велика кількість токсинів. Коли ми їх блокуємо, ну куди ж ці токсини повинні діватися? Innovation for Post – в індустріальний парк Дніпра, який створили у 2018 році, залучають інвесторів. У їхньому розпорядженні 60 гектарів промислових земель на території колишнього Нижньодніпровського трубопрокатного заводу. Куратори проєкту переконані, локація приваблива, серед переваг – вигідне розташування, велика територія та перспективна інфраструктура. Там можна облаштувати 35 ділянок для інноваційних промзон. Створення індустріального парку має посилити інвестиційну привабливість Дніпра, пожвавити розвиток внутрішнього виробництва та створити нові робочі місця, мотивуватимуть вітчизняних та іноземних інвесторів і пільги, зокрема фінансова державна підтримка, скасування податку на прибуток, мінімальна орендна ставка за землю, а також допомога в оформленні дозвільних документів. Дніпро має дуже високий потенціал для залучення інвесторів. У вас дуже розвинута індустріальна база, машинобудування, у вас є сільське господарство, досить розвинуте теж, та інші сектора економіки. Ми зараз займаємося саме тим, щоб поєднати зацікавленість іноземних інвесторів та можливості регіону України і запропонувати конкретні прагматичні проекти від 3 до 5, як мінімум, які можна реалізувати або почати реалізовувати вже в цьому році. Крім індустріальної зони, на нашій території, яку ми освоюємо, яку ми пропонуємо інвесторам, там буде і зелена зона, там буде і зона громадської забудови, планується побудувати виставковий центр, планується побудувати торговельний центр. Це буде інфраструктура і спортивна, і коворкінги, і колівінги. І, ну, тобто зараз у світі такі технополіси, вони набирають дуже масштабні темпи розвитку, і саме по такому принципу йде і місто Дніпро як європейське місце.
Бланки та папірці йдуть у забуття. В Україні дані щодо прописки мешканців несуть до єдиного реєстру, який створили на порталі Державної міграційної служби. Вже з 1 квітня паперові довідки не видаватимуть. Готові до впровадження електронної прописки і 86 громад Дніпропетровщини. Про це повідомив заступник голови облдержадміністрації з питань цифрового розвитку Іван Нечовний. Тепер прописатися або знятися з реєстрації можна буде онлайн за лічені хвилини і без черг. Наразі вже понад 1300 громад України зареєструвалися на сайті міграційної служби. Уйдуть просто в небитіє, в забуття додатки до форми, до паспортів, оці там форма 2, форма 3 чи щось там ще, да, які повинні були надаватися при зміні місця реєстрації і всього іншого. Тобто це буде вже анахроїзм, так називаємо. Да? Наступне. Буде єдиний, він якби вже є, просто він буде наповнитися регулярно, да, єдиний реєстр ДМСу, да, який, в якому проходять всі зміни з місця реєстрації. Це надасть можливість використовувати ці дані для будь-яких дій, да, що пов'язані з зміною місця реєстрації і перебування. Не панікувати, тривога навчальна. Завтра на Дніпропетровщині пролунають сирени, їх увімкнуть о 13:55 на 3 хвилини, аби перевірити систему централізованого оповіщення. Про це повідомили в управлінні цивільного захисту облдержадміністрації. Почувши сигнал, увага всім, треба увімкнути радіо або телевізор і прослухати повідомлення, а далі діяти за інструкціями. Систему оповіщення перевіряють декілька разів на рік, аби пересвідчитися, що вона справна і готова до використання. Краща чоловіча та жіноча ролі, краще музичне оформлення та хореографія. На Дніпропетровщині нагородили переможців традиційного фестивалю «Січеславна 2021». Цього року театральну премію вручали вже в 29-те. Хто став володарем придніпровського «Оскару», знає наша Марія Требушенко. Актори, постановники професійних театрів Дніпра, Кривого Рогу, Павлограда, Кам'янського та Запоріжжя. У театрі драми і комедії пройшла церемонія нагородження переможців та лауреатів щорічного фестивалю «Січеславна-2021». Цьогоріч гран-прі журі присудило одразу двом постановкам двох театрів. Зокрема, статуетку одержала вистава «Пейзаж» Криворізького театру музично-пластичних мистецтв Академія Руху. Режисер Сергій Бельський зізнається, це не перша їхня нагорода на Січеславні, але кожного разу вони дуже хвилюються. Це неожиданно, тому що не було зрозуміло до кінця, тому що как бы, жюри, коли робить обговорення, взагалі непонятно, чим закінчиться це все. Ну, ми готувалися, ми йшли до цього. Гран-при фестивалю також отримала вистава «Віслячок, який мріяв стати зіркою» Дніпровського міського театру «Ляльок». Її визнали найкращою постановкою для дітей. Наблюдаю за репетиційним процесом, кожен раз, як репетують наші актери, я кожен раз поражаюсь, як вони вкладають душу в кожне дійство. Вони так віддаються цьому процесу кожен раз. Я вважаю, вони дійсно заслужують цієї награди, тому що колосальний труд вкладається в кожну роль. Журі оцінювало конкурсні вистави в декількох номінаціях. Наприклад, краща режисура, сценографія, спектакль, жіночі та чоловічі ролі, найкраща пластика, музичне оформлення та студентська робота. Театрали кажуть, фестиваль «Січеславна» – одна з найважливіших культурних подій для Придніпров'я, бо там народжуються нові таланти і з'являються унікальні спектаклі. Це фестиваль професіональний, зроблений для того, щоб повищати професіоналізм театру. Через пандемію коронавірусу карантинні правила діяли і на «Січеславні-2021». Організатори обмежили не лише кількість місць у глядацькій залі, але й число конкурсантів. Цього року у фестивалі взяло участь 15 професійних театрів, які представили 17 вистав. Кількість вистав в програмі фестивалю була вдвічі меншою, ніж завжди. Зазвичай фестиваль «Січеславна» – це 34-35, деколи до 40 вистав. Кількість переглянутих вистав в чомусь полегшила вибір. Переможці театрального конкурсу отримали грошові призи. Цьогоріч преміальний фонд «Січеславна» склав майже 130 тисяч гривень. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. Дебютантки з «Прометею» готуються до фіналу жіночої баскетбольної Євроліги, хоча команді з Кам'янського менше року, їх сезон напрочуд вдалий. Вони вже мають в арсеналі Кубок України, тепер готуються до півфіналу національного чемпіонату та жіночої Євроліги, де в четвірці фіналісток. І поки у кам'янчанок жодної поразки в чемпіонаті України. Дівчата кажуть, все це завдяки тому, що мають гарну спортивну базу, капітально осучаснену понад 2 роки тому обласним коштом.
коштом. На загальний результат спрацювала і злагодженість команди та власна тренерська методика. Вже 3 та 4 квітня у Мінську «Прометей» зіграє у фіналі 4. В українському чемпіонаті, я думаю, у нас хороші шанси. Нам потрібно бути добре підготовленими, відмобілізованими, показати то, к чему мы готовились, и я надеюсь, у нас все должно быть достаточно неплохо. А вот в Европейском кубке, там ситуация сложнее, там соперники, ну, скажем так, по опыту превосходят нас, а по мастерству и по результатам на данный день мяч круглый, игра покажет. Був зроблений ремонт цієї будівлі. Туди завезли новітнє обладнання навіть у роздягальні для спортсменів. Новітня арена, сучасний паркет, на якому грають команди NBA у Сполучених Штатах Америки. Там з'явився професійний клуб. За 2 роки з одної команди з баскетболу виросли одна команда в суперлізі баскетболу чоловіча, одна команда у суперлізі баскетболу жіноча. Рятували і прихистили. Одні БДСНСники витягли суценя з підвалу. Про чотирилапого, що потрапив у біду, в службу порятунку повідомила немайдужа жінка. Песик застряг у важкодоступному місці в багатоповерхівці по вулиці 20 років Перемоги. Цуценя так сподобалось рятувальникам, що вони привезли його до пожежно-рятувальної частини. Собаку забрав до себе додому начальник караулу і назвав Дизелем. А от у Лобойківці пожежники врятували совеня. Воно потрапило у вогняну пастку. Там горів сухостій. Вогнеборці помітили птаха у палаючих кущах. На жаль, совеняті вогнем встигло палити крила. Малюка забрали до пожежної частини, а потім планують передати волонтерам. На цій позитивній ноті завершуємо наш випуск. А більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію. Її номер 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!